батька в школу вчитися, і батьки будуть робити те, що вимагає школа. А не через день. У тебе це заяв через день. Які в тебе сімейні обставини? Сімейні обставини – це помер хтось, тяжко захворів, в лікарню треба, а не через день сімейні обставини. А потім ви приносите мені сімейні обставини за три рота і бігаєте по вулицях, а потім приходите на дискотеку по сімейним обставинам. Ось так класний керівник 10-го Б Антоніна Латиш з'ясовувала в учениці підставу її відсутності у школі. Як чутно з аудіозапису, дівчина принесла заяву, де була вказана причина за сімейними обставинами. На що вчитель відреагував дещо агресивно. Жінка цю поведінку пояснювала тим, що дівчина постійно прогулює школу і та не знає, як з цим боротись. А аудіозапис опублікували самі діти і підписались неіснуючим депутатом. Вони вирішили, що вони, якщо вони зараз отак от мене кругом ославлять, то я відмовлюсь від цього класного керівництва, і тоді вони будуть вольготно себе продовжувати в тому ж дусі. Тому він виклав все відео в інтернеті, підписався неіснуючим депутатом Афанасьєвим. Хоча всі, крім того, він створив іще фейкові там акаунти, від яких він пише коментарі з цього приводу. Тобто, ну, реально задіта моя честь і моя гідність. Дійсно, під відео написано «опублікував депутат Криворізької міськради Андрій Афанасьєв». І він активно відповідає на коментарі. В районне відділення освіти надійшла скарга на цього вчителя. Мене, як депутата міськради, дуже засмутила поведінка вчителя. Я вважаю, що такі вчителі працювати не повинні. І ми разом з депутатами займемося вирішенням цієї проблеми найближчим часом. Цю історію підхопили десяток різних ЗМІ з посиланням на цього депутата. Хоча ані серед депутатів Криворізької міськради, ані райрад такого немає. Але це не виправдовує поведінку вчителя, вважає обранець Андрій Непченко. Класний руководитель, якщо бачить, що дитина не з'являється на уроках, він прежде всього має відреагувати і визвати батьків, вияснити, в чому справа. Я думаю, що тут стоїть класному руководителю немножко пересмотреть питання спілкування з дітьми. Ну, а молодой особі, ученице, которая пропускает, я думаю, что стоит все-таки пересмотреть и свое поведение. Такої ж думки і психолог говорить, з'ясовувати такі питання, як причина відсутності дитини у школі, треба спокійно і лише тет-а-тет. В моем понимании ни в коем случае не выяснять отношения при всем классе, потому что у ребенка моментально срабатывает защита, да. А второй момент, это дает такой повод, в принципе, всем другим детям, ну, немножечко высмеивать, да, вот и то, что сейчас тема буллинга, да, вот в дальнейшем использовать какой-то буллинг против этого ребенка. У школі нині проходить службове розслідування, тому хто винен, вчитель або дитина, стане відомо вже незабаром, каже керівництво школи. Ми дійсно знаємо про цю ситуацію. Зараз у нас проходить службове розслідування, працює соціальна служба, працює психолог, працює вони з учнями, проводять діагностику, опитування. Ми працюємо з батьками, щоб зробити якісь висновки. Ми повинні знати цю ситуацію з різних боків. Це не єдиний скандал, пов'язаний з викладачами. Восени минулого року керівник танцювального колективу «Браво» лаялась на учнів. Принаймні, так стверджував очевидець. Тоді ця ситуація завершилась бійкою між горе-викладачем та містянкою. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський.